На Закарпатті закликають всіх краян активно долучатися до поповнення всіх груп крові. На сьогодні донорство абсолютно безпечна та винятково важлива процедура. Після активних закликів медиків до людей стати донорами у станції переливання крові області охочих поділитися кров'ю побільшало. Буквально вчора чи позавчора в Фейсбуку побачив повідомлення, що є достача всіх видів крові. А в принципі, я вже не перший раз здаю кров часто. Планував йти в понеділок з іншими, але так сталося, що в нас на роботі колезі потрібно було знайти 4 донорів, то ми знайшли і прийшли здавати кров. Вперше в нас приїхало з Тячівщини 10 чоловік. В основному всі приїхали, ті, що вперше, але є такі, що вже здають в 7-й раз, в 5-й раз. Тобто люди знають, що вони роблять і для чого. І я рада, що наші колеги розповіли нам про цю можливість. Тому сподіваємося, що це було не останнє. Якраз саме вчора, коли ми це оголошували, що поїдемо сюди, прийшло ще повідомлення в Телеграмі, що дуже величезна потреба зараз у крові. І розуміємо, що хоча б таким чином ми можемо допомагати. Не знаю, з чим це пов'язано, але жінки набагато швидше і набагато безстрашніше йдуть на ці всі процедури. Якщо ми подивимося по кількості чоловіків і жінок, то це досить така цікава тенденція. Донором крові може бути будь-який дієздатний громадянин України віком від 18 років до 60 і вагою від 50 кілограмів. Здати кров можуть українці, а також іноземці, що мають постійну посвідку на проживання в Україні. Якщо вам властиві хронічні захворювання, ви приймаєте ліки чи стоїте на обліку, ви не можете бути донором тимчасовим або взагалі. Наша країна знаходиться в стані війни і, відповідно, потреба в компонентах крові зростає. Зростає вона не тільки в військовий час, а зростає вона і в мирний час. Багато пацієнтів потребують компоненти крові. І ми завжди з закликами звертаємося до наших громадян, гостей нашого міста, щоб вони прийшли до нас у заклад і здали компоненти крові. Станом на сьогодні у нас дуже великий дефіцит всіх резус-мінус груп. Це перша, мінус, друга, третя, четверта і також друга плюс і третя плюс. Донором може бути будь-яка людина, якій виповнилося 18 років до 60 років. Вона має бути здоровою і прийти до нас в заклад з посвідкою. Перед тим за 2 дні вона вживає, має таку легку їжу, нежирну, і прийти до нас і здавати кров. Лікарі запевняють, донація – це відповідальна процедура, тому варто дотримуватись правил підготовки та харчування перед здаванням крові. Після того, як ви стали донором, дотримуйтесь правил відновлення. Вже через 60 днів знову зможете поділитися кров'ю.